усім ого-яким глядачам першого ділового. Нарешті настало довгоочікуване тепло. І погодьтесь, одразу захотілося чогось красивого. Квітів, свята, красиву сукню. Залишайтеся з нами, і я вам усе організую. На днях у столиці відбувся ювілейний щорічний бал квітів, організований відомим ресторатором та телеведучим Миколою Тищенко. Бізнесмен поділився з нами ексклюзивними новинами. Ексклюзивно. Ого, які люди. Покажу тільки вам. Ну, а головними квітами вечора, звісно, були найкрасивіші жінки. Ну, я таке... знаю, що ви зараз я знаю. Просто це вже настільки... То можна одразу тоді відповісти, хто? Та про це ви дізнаєтесь за декілька хвилин після того, як ми познайомимось із всесвітньо відомою дизайнеркою Ольгою Бланк. Її сукні прикрашають знаменитостей на червоних голівудських доріжках. А тепер ця молдаваночка ще й оживила головну адміністративну будівлю столиці. Ух, яка краса! У минулому випуску ми з вами дізнавалися, що буде актуально цієї осені та зими від Айнага Се, відомого дизайнера України. У цьому ж випуску ми продовжимо нашу фешн-тему, втім будемо дізнавати, що буде актуально цього літа від всесвітньо відомої дизайнерки Ольги Бланк. І, до речі, що немаловажливо, подія сьогоднішня наша проходить не де інде, а у Київській міській адміністрації. Так, ви все вірно почули. Того вечора КМДА відкрили двері для краси, яку створює власниця бренду Обланк. Я, чесно кажучи, прочитала скільки коментарів стосовно того, що дуже багато знаменитостей голівудських, навіть Джулія Робертс була у вашому вбранні. Джулія Робертс не була. Ви, наверное, видели то фото, де Джулія Робертс стоїть в обнімку. Є це фото з Ненсі Одел, зовут її. Вона репортер, у которого ексклюзив на інтерв'ю на красній дорожці на Оскарах. Вот она была в нашем платье, вот эта девушка, которая репортер. Она была в нимочку Джулия Робертс, поэтому все думают, что и Джулия Робертс была в нашем платье, но это неправда. Правильно все думают, насправді. Все вірно. Ну, була поряд Джулія Робертс, да. Але я думаю, Джулія Робертс взяла вже візитку. Звісно. І вже пишуть мені щоденно, я вам скажу. У вас колекції кожного разу пов'язані з чимось. Тобто є колекції пов'язані з квітами, адже жінка – це квіти, звісно. А якась колекція, я пам'ятаю, також у вас була пов'язана з казками. Тобто кожен наряд ніс якусь ідею казки, да? Там золота рибка, там ще парколовка там і так далі. Ця колекція, яку ми побачимо сьогодні, я лише знаю про те, що вона буде літня. Смотрите, на сегодня мы покажем две линии. Первая линия – это основная линия Обланк, это наша визитная карточка, наши вечерние платья. У нас очень много бахромы. В основном преимущество у нас пастельные тона. Мне кажется, это именно то, как девушка и женщина любая хочет выглядеть летом. И вторая линия, которую мы покажем, это новая линия, которую мы лансировали в этом году, называется Обланк Memories. Почему Memories? Потому что она такая очень молодежная, девчачья. Наверное, это такие, знаете, воспоминания из детства. И основная вот как бы фишка этой коллекции, что на всех вещах есть ручной работа, рисунок. Такая очень, ну, в этом сезоне у нас такие очень прикольные лица, которые, мне кажется, придают такой особый шарм. Ну вот вы увидите. Мне очень приятно, и спасибо, конечно, огромное Киевской мэрии за то, что приняли нас здесь сегодня. Мне очень приятно быть сегодня здесь. У нас есть официальное представительство здесь, в Киеве. Анастасия Турец, наш официальный представитель в Киеве. И это была ее личная идея организовать здесь показ, и, конечно, я ей очень благодарна. Анастасія Турець, власне, і привезла бренд Обланк в Україну офіційно. А починалося все з красивої сукні. Коли ми жінки таку маємо, то для нас немає нічого неможливого. Анастасія, завдяки вам бренд Ольга Бланк в Україні його знають. Так? От розкажіть, будь ласка, сьогоднішня подія. Ну, перше питання в мене таке. А от таке. Як це так взагалі вам вдалося відкрити двері Київської міської адміністрації, власне, після 6-ї години вечора, коли вже всі наші високопосадовці пішли додому, а тут хоп, ви її відкрили. Як вам вдалося? Ну, всі бачили, не секрет, муж є депутатом Київради. Я, звісно ж, довго просила і умоляла. В итоге у мене вийшло, він согласився мені допомогти. І вся Київрада на самом деле посприяла. Вся
так и правда была рада помочь. Я за что ему огромное спасибо. Я хочу вернуть праздник в город. Я хочу, чтобы люди были красивыми и радовались. Поэтому, ну откуда начинать, если не с Київради? А кто поможет, как не муж? Конечно, любимый муж. Вот как вы с ней познакомились? Как вас взагалі это все заварилось? На самом деле я стала просто клиенткой. Я когда поняла, что это очень круто, когда на высокий рост, на какие-то нюансы ты можешь заказывать идеальные под себя платья, и ты выглядишь в них сногсшибательно, потому что женщина в кружеве, это просто бомба, это разрыв. Мужчина смотрит, он просто видит женщину в кружеве, он не понимает, она в платье, в костюме, а для него уже не имеет ничего значения. Мы как-то с дизайнером пообщались, и она говорит, послушай, Киев, столько красивых девушек, столько заказов, и почему бы не открыть представительство? Я, конечно же, согласилась с удовольствием. Я как фанатка этого бренда, я это люблю. Но я решила, что все девушки должны почувствовать этот кайф. Такі емоції дійсно того варті. Такої кількості красивих жінок у шикарних сукнях, чоловіків з радістю і щастя в очах київська адміністрація давно не бачила. На вечірці мав би бути присутній також і мер Віталій Кличко. Втім, певно, він увесь свій вільний час витратив на підтримку брата Володимира, бій якого пройшов на днях у Англії. В суботу буде надзвичайно важливий бій в Лондоні. Ми будемо, Володимир Кличко і вся Україна буде грати на виїзді, битися на виїзді з Джошуа. Це англієць, який це надзвичайно сильний боксер, надзвичайно такий, який здобув цю можливість боксувати з Володимиром Кличком в Лондоні на стадіоні Вемблі. Це надзвичайно легендарний стадіон для всіх англійців. Володимир має перемогти. Ви знаєте, я не скажу навіть більше, Володимир не має перемогти, а Володимир переможе. Насправді, тому що дуже сильна нація у нас, і я навіть не вірю, не хочу вірити Володимир. В те, що Володимир не переможе. Ви з Віталієм будете там присутні? Якщо буде в мене така унікальна можливість, то я, звичайно, це моя мрія самого дитинства присутнім, бути присутнім на стадіоні Вемблі. Ну що ж, мрія кожної жінки відчувати себе мега красивою, мега-мега взагалі чарівною, і сьогодні завдяки вашій події вона збулася. Я вам бажаю, щоб ваша мрія збулася, ви все-таки були присутні на цьому поєдинку. Під час усього показу свої нові хіти виконала співачка Ніксон. Ми вже якось познайомилися з нею на одній з вечірок. Щоправда, тоді вона була з бос. Ну, он просто босс. Босс всегда прав. Если босс не прав, смотрите первое правило. Спорить невозможно. Вот это все, босс, мы тебя отпускаем, ты вільний. Вероника, мы же с тобой зустрічалися и знайомилися на одній з вечірок нашого спільного знайомого Олексія Ляліна, який зараз благополучно відпочиває у Дубаї з своєю коханою дружиною. Віднедавна вони одружилися. Я не знала? Ні, курси. Ні! Тоді я тобі скажу по секрету так тільки. Вони з Анькою насправді одружилися. Тоді от ми тільки, я заявила про те, що вони вже пара, а тут хобанайся. Уже як-то швидко просто, да? Ну а що? А що робити? Це кохання. Ну коли вони розуміють, що кохають одне одного, зараз вони там щось там Льоша згорів ніби вже в Дубаях під сонцем. Говорится, не послушание ведет к сгоранию, разумеешь, да, сгорит. Да, это я видела, да? А нам-то треба про карьеру. Вот. И что ж мы думаем? Вот. Поэтому я пошла своим путем. В Киевскую міську адміністрацію. Для начала. У мене особисто сьогодні кожен наряд, це дуже рідко буває, але кожен наряд я вже бачила на собі. На самом деле, с этим платьем, в котором я сегодня, практически так и было. Когда я примерила, не знаю, может быть, 2 секунды, и я приняла решение. Что оно мое однозначно, и я его никому не отдам. Ось так нас зустріла і провела колонна зала столичної мерії. Але мені потрібно поспішати. Можливо, мені вдасться потрапити туди, поки авто не перетвориться на гарбуза, а сукня, ну, самі знаєте. Бал квітів, яку щорічно влаштовує Микола Тищенко. Пішли. Щорічний бал квітів став вже доброю традицією, яку започаткував колись Микола Тищенко. Колись це 5 років тому, тому можна сказати, що це ювілейна церемонія, нагородження. Адже нагороджувати, звісно, будемо жінок, прекрасних, красивих, успішних, розумниць жінок. Адже там, де квіти, там і жінки.
красива традиція. З неймовірним ароматом квітів стала головною подією столиці, яку гріх пропустити. Але я візьму на себе відповідальність і додам, що цього року бал квітів особливий. Перш за все, приємними новинами. Вся Україна вітає відомого бізнесмена, ресторатора, телеведучого, харизматичного з народженням сина, а також з назначенням на нову посаду. Головного ревізора України привітаємо і ми. Ого, які люди! По-перше, вас хочу привітати. Сьогодні вас всі вітають. Ви хоч і приховуєте своє особисте життя і свої якісь такі плани, але все-таки сьогодні стало відомо, що народився син. Два сини, доньку хочеться? Этот вопрос мне уже задавали, но я вам отвечу. Я никому не ответил на этот вопрос, вот никому, вам именно отвечу. Знаете, хочется насладиться младшеньким, вот навпитываться вот его, вот этих вот маленьких ощущений. Вот вы знаете, я никому не показывал. Эксклюзивно. Ого, какие люди. Покажу только вам. Только мне, але я никому. Покажу только вам, чтобы вы понимали. Ну що я можу сказати? Маленький червоненький шматочок щастя. Я таких малят рідко бачу, тому емоцій не стримую. Вже стало відомо, що ви новий ведучий програми «Ревізор». Це я от прочитала ваш пост, що ви дуже довго думали, дуже довго зважували всі за, проти. Всі чудово розуміють, що Оля Фреймонт була ну дуже яскравою ведучою цього проекту. І що будете робити, аби ні в якому разі, певно, не стати, ні, звісно, там Олею Фреймонт, ну, по-перше, ви чоловік. Для начала. Ну, що будете робити? Я відповім на ваш вопрос. Ревізор – це робота дуже великої команди. Це слажений колектив. Я только на острие этой работы. Моя задача жалить как оса все сложности и все трудности. Но хочу, чтобы вы это тоже поняли. Это трудный, кропотливый труд всей съемочной группы. И когда меня пригласили в команду «Ревизор» ведущим, экспертом, я поэтому и сомневался, насколько я смогу прижиться в этом коллективе, где до меня уже были такие красивые, интересные ведущие, которые каждый оставил след после себя в этом социальном проекте. Но мы нашли общий язык, мы поговорили, мы договорились, были учтены все мои требования. Мы пожали руки, я тебе покажу вам как. Я трошки переволновалась. Да, мы пожали руки примерно вот так. Вот так и пожали, да? Да, вот так поджали руки и сказали: к выполнению задачи «Ревизор» готов. Все. Головними героїнями вечора стали найуспішніші жінки України, які за минулий рік зробили внесок у розвиток всієї країни. Найкраща продюсер, актриса, телеведуча, мама, позолочені живі троянди отримали 15 найкращих. Я хочу сказати, з усіх номінацій, які нам вдавалося вже знімати, оце найкрасивіша, певно, якби... Живає даже. Вона жива, зніми, будь ласка, покажи це. Боже. Красиво настільки, правда? Як ви розумієте взагалі цю номінацію «Прорив року» і в чому саме цей прорив? Поділіться. Ну, на самом деле, я считаю, что это заслуженная награда, потому что этот год я провела очень усиленно, работая над собой, над своими проектами. В этом году мы провели благотворительную выставку, мы помогли онкоцентру, много звезд поддержало нашу выставку. Скрипка, Александр Долгополов, очень много медийных лиц. Мы собрали 5000 долларов и перевели их в онкоцентр с Николаем Тищенко. Я хочу сказать, что это была честная номинация, потому что я подключила всех-всех-всех своих друзей. У меня голосовал просто со всего мира. Если посчитать комментарии, там Анна и Армения с тобой, Беларусь с тобой, Украина с тобой. Поэтому спасибо всем, кто поддерживал меня. Я очень рада за других номинантов. Кто победил, я искренне рада, потому что я считаю, что все равно победила бы дружба со всеми девочками. Я очень дружу и хочу отметить, что Екатерина Кухарина была со мной в номинации, но она на самом деле достойна другой номинации, которую сегодня она получила, достижение Украины. До списку номінацій також було включено «Найвродливіша жінка України». Нею стала, і це логічно, красуня та розумниця Олександра Кучеренко. Після перемоги на міс України дівчина стійко витримала шквал уваги з боку ЗМІ. І навіть не передумала далі навчатись на факультеті журналістики та склала чудову пару Тищенку того вечора.
ведучими балу квітів та церемонії нагородження найуспішніша жінка України став, ну, звісно, Микола Тищенко вп'яте, незмінно, традиційно. А також його співведучою стала Олександра Кучеренко, переможниця «Міс України 2016». Чи пам'ятає вона то питання і, власне, головне, відповідь на то питання, на якому прокололася на «Міс України»? Сьогодні я ведуча вечора разом в дуеті з Миколою Тищенком, тому так, це особливе запрошення, тому що я мрію бути телеведучою, я навчаюся на спеціальності диктора телеведуча в Шевченківському університеті, тому саме таке запрошення Миколи Тищенка для мене є актуальним. Конкурентка. Ну, я думаю, ми всі ж любимо сміятись над собою, якби, ну, таке... Просто це вже настільки... То можна зразу тоді відповісти, хто? Володимир. Володимир. Володимир Гройсман. Все. То чим зараз зайнята міс України, власне? І, власне, як ти відчуваєш на собі ці обов'язки? Чи, можливо, не так воно вже і важко, як то ви про то розказуєте? Знаєш, носити корону на голові – це не просто вийти на вулицю і казати усім «дивіться, я найкраща». Бути міс Україною – це відповідально. І відповідально в тому, що ти не просто найкрасивіша дівчина, а ти дійсно маєш нести цей титул і виконувати такі обов'язки, які можуть зробити наш світ кращим. Я майже кожні вихідні вирушаю в різні міста країни, де ми з головами міста підписуємо меморандум про наставництво, щодо якого діти з дитбудинків, з реабілітаційних центрів, в інтернатах, вони можуть мати наставника, друга. І саме цей проєкт, він є дуже актуальним зараз і є дуже корисним, тому саме цим займаємося зараз. І ще одна красуня та розумниця, екс-солістка гурту «Паранормальних» заспівала нам хороші новини. Як стосовно от саме творчого шляху? Ой, спасибо огромное за вопрос. Ждала этого вопроса. У меня такие неочи. Да. Важный период в жизни, в карьере, потому что я впервые написала песню украинскую мову, «Туруту», выпустила ее и очень этому рада. И буду продолжать в том же духе. Песня действительно волшебная, она несет много добра, и я получаю очень классный резонанс со своей аудиторией. Ну, такой уж неимоверный диалог, очень много людей, которые классно реагируют, которые пишут свои истории. Ну, это все, самое главное. Я понимаю, что вот правильная дорога, правильный путь. Очень рада. Я завжди, якщо от кажуть, що нова пісня, я завжди прошу хоча б якихось там, ну, рядочок чи пару рядочків, про що саме, щоб ми зрозуміли. Знаю, під серцем десь біль, навіть під сонцем десь тінь, навіть коли ти сам, хтось тихо поруч є. Щоб не було, не загубити на душі свої скарби, просто подякую небесам за поміч. Які найулюбленіші квіти? Піони. Піони обожаю, настільки обожаю, що вони в мене вже тут з'явилися. И это еще не предел, я не дальше буду разрастаться таким красивым кустом пионов. Это цветок любви, страсти. Ну, в общем, он меня как-то по жизни постоянно находит. Я запах обожаю. И вот это как раз и есть сочетание женственности и магии. Ну, для меня это пион, я их жду. Ну що ж, сподіваюсь, Анні будуть дарувати піони частіше, ніж навіть виходить наша програма. А на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Більше не роби. З вами була Ірина Ратушна, програма «Ого, які люди». Зустрінемось у наступній програмі.